за руки і обнімімо Україну. 97-й річниці проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки присвячується. Над усіма їхніми поразками і болями.
акт злуки, закріплений в універсалі директорії Української Народної Республіки, визначив: збулися віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Анатолій Кос-Анатольський, «Земле воз'єднана». Світлиці сину казав,
зелений, пісня в шелесті трав, промінь сонця в росі. Я з грудей твоїх п'ю, Україно, натхнення. Я спів до землі, музика Олександра Білаша, слова Дмитра Павличка, два кольори. Я не знаю, що
пісні, і світом котиться луна. Ми чомусь, може, трохи різні, та Україна в нас одна. Слова Новацького, музика Костецького. Люблю я тебе, Україно! Серце, проведи.
твоя громадянка. Я тягнусь пагінчиком до сонця і тепла, моя світла і рідна Україно мати. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Українська народна пісня «Хай живе вільна Україна». Відзначали день 22 січня як день незалежності і соборності України. Бо, як вже було сказано в ту сцену, 22 січня 18-го року була проголошена Українська Центральною Радою Українська Народна Республіка. Тої дати ми дотримувалися, чи ще мої попередники за польських часів, чи за німецьких, чи підпільну,
чи навіть ми у лякрах совєтських, і то десь зійшлися і пригадали собі якусь дату, власне цю дату той день, як була можливість, і проспівали принаймні той жоденний куплет ще не вмерла Україна. Звичайно, за таку акцію, якщо нас було трьох, п'ятьох, вже не кажу десятьох, то якщо влада довідувалася, назирателі, то чекав бур, ну бур то є в'язниця така в таборі, в лягері, окрема, карцер такий, тяжкий. І ми відзначали, тепер вже за української держави, слава Богу, що Україна помало, але йде тим шляхом, що визнає ті визначені дати, а вони ще будуть далі визначатися, інші дати. Власне, мене дуже тішить, що прийнятий закон про декомунізацію. І той закон відріже нас від московського окупанта назавжди. Бо до декомунізації важливо ще і те, щоб була і деколонізація, бо царська Росія нав'язувала так само нам, ну меншу вартість нас назвали малоросами, так, а тепер там новороси, і з тим, щоб затерти історичну пам'ять, щоб Україна була васалом. Тут в залі я бачу, є от пан Шпак, Ігор Несторак, там бачу ще людей, які були на ланцюгу. І ми тоді, в умовах ще совєтської окупації, набралися мужності, ну як сказати, знаєте, і по зову серця пішли на ланцюг, тобто об'єдналися, і ланцюг, як ви знаєте, молоді, може, не знають, тому я скажу кілька слів про це, відстягнувся від Івано-Франківська до Києва. Ми, сербірчани, принаймні три автобуси раз, то ми поїхали за Корець, під Новоград-Волинський, бо ми знали, що там найбільш рідко, і так було, там було лише, не був ланцюг живий, як тут за руки взялися, а людина від людини мусила стояти далі. І знаєте, той величний здвиг, пробудження національне, то було щось фантастичне, то було захоплююче, то був порив духу. І тепер, коли ми будуємо свою хату, то президент Масарик, тому чеський президент, після упадку Австро-Угорщини, казав, ми збудуємо свою державу, але при умові, що кожен із нас не буде красти, не буде брехати, буде працювати, буде молитися і чесно працювати. Тоді збудуємо державу. І так чехи до 39-го року, до окупації, стали розвиненою країною. Митрополит Андрей Шептицький у своїй статті «Як збудувати рідну хату» так само наголошує. Можемо збудувати і збудуємо свою хату, тобто свою державу, міцною, процвітаючою. Але при умові, Андрій Шептицький каже, при умові єдності, при тій умові, щоб українець українцеві не був ворогом. Всякі образи, кривди, треба з серця прощати і любитися. Найголовніше. І тепер до вас слово, мої вояки дорогі. Ви є спадкоємці боротьби за славу Володимирового Тризуба. Ми воювали в свій час також за цю славу. Ви, наші спадкоємці, гідно, я бачу, несете свою службу, гідно своїми грудьми, своєю кров'ю захищаєте наші рубежі. Бо у війська є лише кілька чеснот. Перша чеснота – засади війська, бо інакше військо перетворюється на цивільну банду. Так що вояки, мої дорогі, пам'ятайте, ще раз, пам'ятайте про великі дні наших визвольних змагань і пам'ятайте, так само молоді, і пам'ятайте, які чесноти, і що ви є борці
охоронників вже за славу Володимира Гутерзуба. Наша справа правдива, Божа, і перемога буде за нами. Невдовзі. Хай нам всім щастить і Бог допомагає. Слава Україні! І слава українському війську! Поплескаємо їм, бо яка дякую. Слова Михайла Шалапи, музика Степана Стельмащука. Ще два слова. Пісня «З Луки», соліст Ярослав Надуличний та Ігор Теплий. Лише два слова. Отже, я сердечно дякую вам, пану Кощаку, дякую вам, вам співакам, вам музикантам. Власне, мене дуже тішить, що є інструментальний, без всяких тих, знаєте, російськомовних чи яких інструментів, і ви виконуєте дуже гарно стрілецькі пісні. Я вам сердечно дякую. Так само дякую завідувачі відділу культури за організацію пані заступником Наталі за організацію вечора. Пам'ятаємо, що той вогонь в душі має усіх нас горіти. І дай Бог до другого року дочекати і вже справді святкувати той день свободи і незалежності. І ще раз слава Україні!
соборну і єдину, і нам з тобою історію творить. Днем со.